Зараз у мене тиждень іспитів в університеті. Це завжди той тиждень, з якого я, знаєте, роблю таке якесь невеличке відео про те, як я готуюсь, як я намагаюсь одночасно не вигорати. Бо, знаєте, тиждень сесії завжди такий, що якби я класно не готувалась, я все одно хвилююсь, все одно в цей тиждень така трохи на тривозі, переживаннях. Але вже після того, як все здала, як отримала оцінки, і головне, задоволена цими оцінками, тоді я вже відчуваю себе дуже класно. І розумію, що нарешті літо почалось і можна насолоджуватись канікулами. Знаєте, цей семестр трошки відрізняється тим, що я не надто перенавантажую себе підготовкою і навчанням, бо у мене вже були періоди, коли я взагалі тільки вчилась вдома, ходила в кафе, щоб хоч якось додати різноманіття навчанню, бо було якраз лише одне навчання. А зараз, наприклад, завтра в мене екзамен, я вже до нього готувалась, знаю, що ще сьогодні повторю, але зараз, наприклад, я сіла додивитись фільм «Їсти, молитися, кохати», купила собі Kinder Maxi King. У мене 2 іспити вже складені, це інвестування і бухгалтерський облік, також закриті вже всі заліки, і залишилась філософія і іспит з міжнародної економіки. Знаєте, я прийшла до такого висновку, що літа дійсно дуже мало, і якщо витрачати майже весь червень виключно на підготовку до екзаменів, то це трошки не дуже класно. Найкраще все ж таки якось органічно його все поєднувати. Так що в цьому відео будемо поєднувати. Are your arms wide enough to hold my oceans inside them? Is your heart warm enough? 'Cause it's cold and I need your love. There's no one who holds me like you. Знаєте, завжди, коли я багато вчусь, біля мене на столі твориться якийсь хаос. Спочатку мені подобається те, що все у найближчій доступності, але потім починає бісити і я наводжу порядок. Та зазвичай у період сесії мій стіл завжди виглядає ось так. Але якась своя романтика у цьому 100% є. До речі, я майже завжди перед кожним іспитом або навіть контрольною розписую план, що саме мені треба повторити. Які теми, задачі, практичні завдання. По-перше, вже на цьому етапі, згадуючи контекст предмету, я дуже багато запам'ятовую. Ну і плюс завдяки цьому я бачу весь об'єм роботи і можу її адекватно розподілити на кілька днів, а не повторювати все за вечір до іспиту. Хоча інколи буває і так. А ще, як я тоді вчилась, до нас прийшов мій племінник Матвійчик, якого багато хто з вас, я думаю, пам'ятає. І я вирішила разом з ним зробити міні-тренування, щоб трохи розгрузити мізки і класно провести разом час. Стиль Тетроді пройде у робот за 100 років. Не знаю. А як ти думаєш? Ну, мені кажеться, дуже багато кроків. А чого? Ну, в нього дуже малесенькі ці кроки. Насправді ні одного, тому що робець не ходить, а стрибає. Оце да. Матвію, це прикол. Але це не вінчик, це кісточка для макіяжу я тобі дала. Ой, а що це? Та це буде що? Це, звичайно, не зарядка, оце, що в прямому ефірі. Ну, це і зараз я включу зарядку, будемо з тобою робити, да? То, що в прямому ефірі, це ціла вічність. Ти думаєш? Ну, а скільки для тебе нормальний час для зарядки? Ну, хвилин ж 20-30. Ну, я не знаю. Ти маєш просто написати зарядку. А я делаю за цією дівчинкою зараз, я включу. Будемо з нею тренуватися. Це Рапало. Ні, це Памела. Це треба англійською читати. 10 хвилин так, діо. Ого, де ми? А це 12 хвилин, 15 хвилин. 20 хвилин вообще. Kid workout. Давай, це 10 хвилин. Що, ти готовий займатися? Да. 7, 6, 5, 4. А що тут буде таке? Бачиш, ти отак себе б'єш когось впереді і збоку. Тепер отак. О, вау! Диви, які ми спортсмени. Тебе дуже круто виходить. Це називається хайніс. Високі коліна. Похлопець.
прогріти молоко. Ну, да, треба буде. Щоб не було холоднюче. Да. Диви, як ми будемо наливати. Ой, а що? Із чого я буду пити? Що, Матвій, з бідона будеш пити? Чи ти не хочеш з бідона? Я зараз собі і Матвійчику вперше зроблю оце, знаєте, такі штучки? Корова намальована. Вони бувають із смаком полуниці, з банана, це начебто зі смаком печива. І ти п'єш молоко, використовуючи їх, і вони начебто просачуються через молоко. Уявляєте, мені 19 років, а я ніколи такі штуки не пробувала. І не знаю, чи пробував Матвій, ну йому 7, може пробував. Таке, може в нього вже було наповнене життя. Але я думаю, це буде смачно. Ти їси черешеньки? Да, я з'їв черешню одну. Ти пробував колись? Ні. У стаканчик чи таку з сердечком чашечку? Давай оцю, обичну. Добре. То, що... Ану, пробуй, воно вже можна пити чи ні? Прикольно. Я зараз збираюся зі своїми подружками посидіти ввечері там в кафешці у нас. І я, як завжди, трошки спізнююсь, так що мені залишилось буквально 20 хвилин, щоб зібратись, і мені треба висушити волосся, і ще я хочу зробити локони. Я купила нову плойку, і мені так подобається, як виходять локони разом з нею. Матвій, тобі подобається, як виходять локони з плойкою? А локони з плойкою це не красиво. Чому локони з плойкою це не красиво? Пластик в них псує волосся. Зачем ти у мене питаєш такі До речі, покажу вам тут ще швиденько, як я зараз роблю укладку. Купила нову плойку з більшим діаметром і разом з нею локони виходять дуже класні. Ця плойка діаметром 25 мм і для моєї довжини це от прям ідеально. Якщо хочете, я можу в одному з наступних відео прям дуже детально розповісти, як саме я роблю локони, як накручую, які засоби використовую до та після. Так що, якщо цікаво, пишіть у коментарях. Потім я фіксую всю цю красу лаком, трошки розпушую це все, головне вкладаю у потрібну мені сторону чубчик і готово. На зустріч з подругами я вирішила одягти білі джинси, такий асиметричний топ і піджак. Або літню куртку, я не знаю, як це назвати, бо в той день було трохи прохолодно. Взагалі дуже рада, що зібралась тоді з дівчатами, бо раніше я б на таку пропозицію піти повечеряти разом в період сесії 100% відмовилась би. Бо я думала, що весь час треба щось повторювати, навіть інколи зубрити. Зараз розумію, що більше не завжди краще і баланс найголовніше, як би це заїжджено не звучало. Так що зараз я навпаки за те, щоб планувати такі моменти відпочинку, бо без них класної роботи, ефективного навчання бути просто не може. І ще після зустрічі з дівчатами я завжди дуже надихаюсь, мотивуюсь, ми ділимось досвідом, новими перемогами, поразками також. І йдемо додому завжди з такою дуже зарядженою батарейкою всередині. Навіть враховуючи той факт, що додому зайду об 11 вечора, а іспит завтра з самого ранку. Нічого. Ні, дійсно нічого, бо встала я в дуже класному настрої, прибрала у себе на столі нарешті. Спойлер, порядок буде недовго. І вже була готова підключатись до іспиту з філософії. Я вже здала філософію, і у мене залишився лише один іспит з міжнародної економіки. І от знаєте, а через цей іспит я дійсно хвилююсь, бо я до нього вже почала готуватись, і вчора повторювала, і позавчора. Але там просто буде дуже багато етапів, дуже мало часу, і я дуже сподіваюся, що я його напишу добре і з величезним таким задоволенням піду на свої канікули. А взагалі я вже дуже зголодніла і зараз варю макаронки, просто обожнюю макарони з сиром. І зараз я буду додавати моцарелу, творог і твердий сир, мабуть. Це буде просто божественно.
Рецепт моєї пасти щоразу різний. Цей раз, наприклад, вона вийшла просто ідеальною. Я додала моцарелу, пересипала макаронки на сковороду, ще наверх творог. Не бійтесь такого поєднання, дуже круто. Особливо із таким зернистим творожком. Ще трохи крем-сиру і далі улюблені спеції. В мене хмелі сунелі та суміш перців. І ще додала кетчуп з паприкою. Все це перемішую і виходить щось неймовірне. Ще була в холодильнику курочка та огірок. Знаєте, черешня – це те, що мене прям дуже тримає і мотивує зараз, повторюючи всі ці мільйон презентацій. Я так сильно люблю черешню. А ще в мене якась дуже дивна зачіска. Така, знаєте, оригінальна. Amazing. Можу зняти туторіал. Хочете? Я зараз тут сиджу, передивляюсь презентації, повторюю задачі, розв'язую задачі про валютні курси, міжнародну міграцію робочої сили, нетарифні обмеження. Я вже трохи втомилась. Це, знаєте, коли з одного боку здається, що часу дуже мало, щоб гарно підготуватися до іспиту, а з іншого боку хочеться, щоб цей іспит як можна швидше пройшов. І хочеться його написати вже сьогодні, а не через пару днів. Single time you come around, need a clarity I never found. I can feel your love without a sound. You got something I can't afford to lose. I'm running over under the sky blue. You pull me closer. Сьогодні я пишу останній іспит на другому курсі. І, якщо чесно, я трошки хвилююсь, бо це саме той іспит, перед яким я готувалася найбільше, і який буде такий найскладніший, бо він якраз профільний. Але я просто відчуваю, що в мене буде таке полегшення через кілька годин, як я його вже напишу і справлюсь. Ну, дійсно, я відчуваю, що я доволі класно підготувалась. Ну, все ж вивчити неможливо, це очевидно. Але я відчуваю, що я йду з знаннями. Макіяжу сьогодні 0, бо я не встигаю, не хочу, так що все, я вже буду підключатись. Тримаємо просто кулачки. Та-да-да-да-дам! Боже, я зараз так рада. Я вже закрила свій останній іспит на другому курсі. І я думаю, по моїм емоціям видно, що я його дуже класно написала. Ну, по крайній мірі, я зараз це відчуваю, так. Не знаю, який буде бал. Я думаю, високий. Але я просто нереально рада, що все, сесія закрита, іспити складені. І далі у мене канікули до 1 вересня. Я б хотіла сказати, що можна нічого не робити. Ну, це ж, очевидно, не про мене. Але можна забути про навчання в університеті. А ще я зараз жую жувачку, і, мабуть, за вчорашній вечір я жувала 2 пачки. Бо я чула такий лайфхак, що коли ти щось намагаєшся запам'ятати, вчиш і жуєш жуйку, точно, чи гумку. І жуєш гумку одночасно, чи жуйку. Ви зрозуміли, та нібито разом з цим ти запам'ятовуєш більше. Так що, можливо, це навіть повпливало. А зараз я вже буду одягатися і буду йти на прогулянку з Юлею. Вона вже також закрила всі свої іспити. Юля – це моя подруга, яка вчиться на стоматолога. В неї були такі хардкорні іспити, і я думаю, ми зараз такі вже якісь з полегшенням зустрінемось. Я просто дуже рада. Зараз хочеться якийсь лимонад, коктейль і чогось смачного. І закінчення сесії я відсвяткувала одразу після останнього іспиту. Я відчула таку легкість. Була дуже рада, що нарешті зустрілась з Юлею. Ми дуже багато говорили, смачно їли і вже роздумували над спільними планами на літо. А я знаю, що літо буде класним. Та навіть сесія була класною, бо я не сапарилась в одній кімнаті з книжками, презентаціями, задачами, а гармонійно все об'єднувала. І, як бачите, виходило. Так що класного літа всім нам. Проживіть його так, як вам хочеться. І тоді воно дійсно буде класним. Дякую за перегляд цього відео. Я дуже люблю всіх вас. Цілую, обіймаю та всього найкращого бажаю.